стати на пуанти та вдягти балетну пачку можливо, навіть коли тобі вже за 50. Фігура далека від ідеальної. У цьому переконують та надихають своїм прикладом дніпровські непрофесійні балерини. Займаються три рази на тиждень після роботи, та це не заважає їм збирати повні зали глядачів. Чим підкорюють, бачили і наші журналісти. На професійній сцені будинку культури виступають балерини-аматорки. Сольну партію «Лебедя» виконує Ірина Соколова. За професією вона – мікробіолог, викладає в Національному університеті, їй 64. Балетом Ірина почала займатися 3 роки тому. Утім, каже, мріяла про це давно. Та в професійних балетних студіях відмовляли через вік та фігуру. Были такие большие требования, надо, чтобы был и подъем, и выворотность, и чтобы одни косточки до кожи. Вот. И это все было нереально. Но сейчас, вот, к счастью, ничего нереального нет. Так для себе вирішила і Людмила Журавель. Вона також мріяла танцювати на пуантах. Навіть необхідний одяг для занять хотіла купити, чим дуже здивувала продавчиню. Дайте мені, будь ласка, трико. Вони кажуть, вам для кого? Я кажу, мені, ну, для мене. Вони кажуть, чим ви будете займатися? Балетом. Пауза. Потім вони кажуть, ще раз, вам для кого? Я кажу, для мене. Балетом для вас. Жінка, таких розмірів в балеті немає. Студію для охочих танцювати на пуантах створила Поліна Бадаква. Сама в дитинстві захоплювалася балетом, та професію для неї це не стало. Тепер тренує охочих. Это в удовольствие, и это дает такой драйв по жизни, такое желание, ну, это очень здорово. И люди разных профессий, разного возраста могут приобщиться, попробовать и осуществить свою мечту. Окунуться в эту атмосферу, одеть пуанты, одеть пачку, почувствовать себя вот в этой обстановке. Кілька тренувань – і плеє, гран-батман та інші балетні рухи – виконують жінки з будь-якою фігурою. Ці непрофесійні балерини дуже переконливі – немає нічого неможливого. Наталія Пономаренко, Наталя Гусак, Володимир Штенгелов. Деталі.